Малярство та олійний живопис. В Івано-Франківську відбулася виставка «Золотий перетин». Це експозиція бучицьких художників Василя Дудки та Анатолія Рудницького. Свої полотна митці вирішили об'єднати символічно з нагоди 30-річчя закінчення Львівського державного інституту прикладного та декоративного мистецтва. Василь Дудка презентував понад 30 своїх творчих робіт. Я вибрав такі ніби три цикли. Це Гуцульщина, трохи Франції і трошки Греції. Це там, де я бував на пленерах. В Греції я захоплювався грецьким мистецтвом, особливо архітектурою Греції. Аналогічно, я вважаю, що вивчаючи нашу українську культуру, наше мистецтво, народне мистецтво, одяг, архітектуру, етнографію, літературну спадщину, ми можемо також сміливо творити і сьогодні таке відродження на сучасному етапі в нашому образотворчому мистецтві і культурі. Найбільше надихають художника Анатолія Рудницького саме архітектура та краєвиди. Митець вніс до тематичної експозиції картини, які писав у різних куточках світу. Раніше це великі полотна, брав і зразу повну силу старався малювати, починав і закінчував. Тепер вже трошки змінилось і більше пропрацьовую і навіть змінюю колорит. Через день навіть бувають етюди, що через років 10 я стаю і трошки змінюю. Але більшість це так, як намальовані, свіжо так і залишились, не порушую. Надалі виставка живопису «Золотий перетин» художники мають намір презентувати у Польщі. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.